Подробности UA and Ирена Карпа представляют. Серія четверта. Великий ватний мир. Жили-були собі в лісах дрімучих три бородатих мужика – Холмгоров, Дугін і Проханов. Так, як робить по хазяйству, нічого вони не вміли, ну максимум там жену отлупцювати дубцем і щі похлібати з громким сьорбанням, то рішили називатися філософами. А головне завдання руського філософа яке? Правильно, крім домостроя, ще щось полезне для чоловічества всього придумати. Вони ж місії, йобтіть. Ото сиділи собі ті філософи, думи-думали, в диван, як положено симпатіку простого народа пірділі, попутно розмішляють торжестві православ'я, ісконного язика і общій культури. Ну а що, зачем же чуже щось учить напрягаться? Хай другі учать наше, а то ж совсем тупиє все вокруг. Ні, надо всіх образувати по нашому образу і подобію. Аляска, баня, водка, гармонь, Достоєвський, ну і далі по алфавіту ісконному. Та так плодотворно вони в той історичний диван пірділі, що вмісто клопов завелось у ньому діво. Дивний, великий ватний мір. Штука дуже своєврємена, бо ж вокруг їх родних лісов, як і надлежиться, одні враги жили. Католіки, жиди, грузини, банабаки, азіра, хачики, чурки, бульбаши, чухонці, піндоси, даже через Берінгов пролів кусок землі це руської откусівши. Но саме страшне було те, що существували хохли. Хитрі, ситі і довольні. І не дрожали вони подобострасно. Ну як такое витерпіть? У них там надо все розрушить і построїть заново, кричав ватнобородий старець Дугін і технологію сучасну предложив. Я думаю, убивать, як професор считаю. За такі умні речі царь-батюшка назначив Дугіна главним ідеологом государства. Ну а що? Ватний мір – прекрасна вещь. Позбавляє обичного чоловіка кучі житейських проблем. От проблеми вибору, наприклад. Україна – це нацистські, ультраклерикальні, прозападні розваліни. Віктор Янукович – це єдинственний настоящий український націоналіст. Ну, або він так солідарності професора з професором считав. Тут же бороду к небову здав второй учений муж – Проханов. «Христос остановился в Новороссии!» – воскликнув он. «Сегодня в сознании каждого российского человека, каждого русского Новороссия превратилась в мечту, землю обетованную, куда стремятся наши молитвы, молитвы, наше упование, где все языки были бы свободны». Ну, началось освобождение языков, конечно же, с украинского и крымско-татарского. Школьникам зато Крымнаша задали разложить большой пионерский костер из книг. И не дай бог, хтось якусь додому утащить, на второй год изучения подвигов Сталина оставлять. Рижобородий Холмгоров тем временем задумчиво сотрясал иконой Богоматери, поглядывая на очередную гимназистку, взвешивая, стоит ли ей привить духовные скрепы православия. А шо, сублимировать же надо. Було б здоров'я, він би пішов даже старый Рим валять, тільки б третий, ватний, воцарился на просторах Новоросії. А вообще в старину були на Русі исключительно добрі філософи і місіки, як от Федоров. Він вообще мечтав всіх мертвих воскресить, бо усіх йому жалко було. Даже Циолковського обідив космічні пространство освоювати, щоб туди всіх тих воскресших людей відправляти. Но що-то у добрих учених пішло не так. Розробку їх украли некі карлікові членістоногі і воскрешення зробили ісконно кремльовським ноу-хау. Даже й із космосом нічого не вийшло. Так що, крім білки і стрілки, більшинство виставших із могилок зомбі таки пооставалися дома. А коли їм зовсім тісно стало, то вони вмісто Камчатки й Таги зачем-то сипонули через западні границі родини. Якоби строїть все то отже, ватний мір на правах какого-то непонятного старшого брата. Спочатку старший брат предложив Україні поділити її територію по-братськи. Но що-то опять пошло не так. Укропи глянули на свою і так уже надкушену земельку і рішили прекратить нею ділитися з ватноборцями. Ті, як положено порядочним зомбі, обреченим таким образом на голодну смерть, пообіжалися, а многі даже вернулись туди, откуда вийшли, в землицю сиру. Но в стране производителі лишалось много нових, їх можна було присилати до укропів ще і ще. Ділити це було несложно, з усім спокійно справлявся зомботворець. Подивився його, повірив, поїхав. Жаль, наоборот, не получалось. Правда, однажды до Івана дойде, що Іван не баран і що настоящий враг його Вован, в простонароді називаємий самі знаєте як. Но пока що воз і нинче там, і насмотревшись новостей собственного сочинення, главний жрець ватнословія Дмитрій Кисельов з диким криком «Бандеровці йдуть!» пригнув з Останкінської телебашні. А українську національну ідею коротко і ясно озвучив наш любимий живий класик Лесь Подерев'янський. Від'їдьте від нас, пожалуйста. Продолжение следует или to be continued.